Ну і взагалі період такий, що в принципі очевидно. Ну тобто, взагалі світ входить в якусь таку період певної турбулентності в зв'язку з тим, що починається на наших очах економічна криза, пов'язана, яку по суті не те, щоб спровокував чи викликав, але не остання причина коронавірус, ну і так далі. Плюс Туреччина, Сирія, наростають кризові явища там в світовій політиці, геополітиці, економіці, і Україна виходить інформаційно точно гола. Так. Що тепер? От що далі? Завтра на от такий період влада відкладає вирішення цієї ситуації. Наскільки я розумію, схема, ну ось Зурабова Саня, схема, яку пропонують, жахлива для суспільного. Бюджет виділений Радою, Мінфін зазвичай розподіляє за місцями. Жодних додаткових коштів немає і близько. Гроші традиційно почнуть надходити лише всередині літа. А основна частина прийде в листопаді. Міністр вбачає вихід в тому, щоб попросити наближення. Це офіційний фінансовий термін. Тобто наблизити наші ж гроші. Але все, що впаде зараз, отримують на погашення боргу. А за що жити? За що буде жити суспільна телерадіокомпанія? Ну, то є справа, за що жити нам залишиться, бо 300 мільйонів у нас 1,7 мільярди. 300 з них – це суттєво дуже, але не смертельно. Це просто йдеться про те, що знов виживати. Ми так 3 роки вже так. Ми кожного разу сподіваємось на девелопмент. І от нарешті ми в цьому році отримали хоч от не 2 мільярди, але 1,7. Це вже, і ми запланували весь фінплан, повністю все готово. Що ми будемо робити, знаємо. З ким, як і що. І тут бац, знов 300 мінус. Це означає, що ну, майже маленькі кроки, які зможна буде зробити, але в основному знов виживання. Я ненавиджу розуміти, що такі величезні гроші йдуть на просто самовиживання. Просто працюєш як тупа машина, нічого не виробляєш, але існуєш. Ну навіщо таке існування? Воно мені бісить. Я ж менеджер. Що це означає? Це гроші на зарплати, так? На оплату комунальних послуг, на оплату ліцензій, супутників, податків. Плюс трансляції. І це майже жирається все. Якщо в такому варіанті мінус 310 зараз вони це зроблять, наше наблизять, арештують і потім нічого не компенсують. Оці 300 якраз і були на продакшн і на спільне виробництво. І на закупівлю контенту, щоб там було не 30-річні дані фільми, а нові з менеджерами. Ми провели всі перемовини в розрахунку на те, що ці гроші будуть. А тепер все потроху зупиняється. І, до речі, вже зараз не тільки проблема в тому, що вони забирають той мільйон, там ще щось. Ми не можемо нічого робити. Хлопці вже не їдуть в декілька відряджень, що стосується біатлону, наприклад. Да? Окей, поки не проблема, ну не поїхали, не освятили, нічого не зробили, хорошо. Потім буде Євробачення. Воно от вже, і голова делегації зараз має їхати, вже не поїде. Потім буде бронювання квитків і готелів там. А це вже не тільки нас стосується, але і команда, яка виграла, Go-A. Ми маємо вже забронювати? Ні. Потім Олімпіада, вона теж недалеко, це ж влітку. Ну, якщо це все не станеться, воно буде накопичуватись. Просто от кожного дня. Скільки суспільне повинно витратити на участь в Євробаченні, яке зараз під загрозою? Ні, слава Богу, ми сплатили всі ліцензії і за Олімпіаду, і за Євробачення. Ліцензійні витрати ми вже сплатили торік ще. Бо ми знаємо цю систему, як вони зараз за ТРом. Наприкінці року надати там якісь... Ми то це знаємо вже 5 років так. І ми кожного разу готові, і проведені всі тендери, і сплачені всі ці гроші. Зараз залишились технічні витрати. Ну, ті самі квитки, готелі, переїзди і от таке все. От це буде під загрозою. От в цьому варіанті. Як будемо викручуватись, я не знаю. В ручному режимі. От в ручному режимі. А гроші де брати? У нас не ходить кеш. От категорично не ходить 5 років, кешу в компанії нема. Бо за мною постійно стоять погони. Кожного разу ти знаєш, ти зараз порушиш, наступного року прийдуть. І ніякі Бородянські, ніякі Зеленські, ніякі Порошенко, ніхто тебе не спасе. Хоча вони будуть вмовляти. Ну з Джамалою треба ж проводити, з Джамала, ми ж виграли конкурс, давайте, всі сили. Тобто контекст був такий, що от просто батьківщина з тебе вимагає проведення конкурсу. А ти думаєш, от зараз поруш, і вони то підуть, а до тебе прийдуть. І